Авітаміноз чатує узимку не тільки на людей, а й на звірів. І сьогодні ми будемо рятувати від цього недугу мешканців відділу приматів Миколаївського зоопарку. Ходімо! В Миколаївському зоопарку ежедневно проводится профилактика авитаминоза. Наши любимцы, обезьянки, тоже получают каждый день витаминки. Сьогодні ми готуємо корисні ласощі для шимпанзе. Ці тварини дуже близькі до людей і можуть також підхопити нежить. Але ми цього не допустимо. Ми зараз підготовимо наші фрукти, а іменно, це лимон, потрібно порізати також хурму. У нас є також апельсинки і яблучки. А зараз нам потрібно порізати лимон. І, Галін, я хочу попросити вас допомогти мені в цьому ділі. Так, візьміть, будь ласка. Следующий у нас фрукт – це хурма. Її потрібно розділити на дві частини. У нас готова хурма. Следующий продукт у нас фрукт апельсин. Витамин, который тоже очень богатый на витамин С. Апельсинки наши обезьянки очень любят, обожают. Думаю, тоже на 4 части. Щоб не було авітамінозу, говорять, треба взимку їсти оранжеві фрукти. Ну, наші мавпочки, я думаю, будуть раді. Їм сподобається. Так. Готово. Вітамінна така тарілочка вийшла. І зараз ми віддамо нашим тваринкам. Крім цього вітамінного набору для мешканців відділу приматів, ми заварили ще й чай. Виявляється, звірі люблять чаювати не менш, ніж люди. Це якраз для профілактики таких захворювань, як застуди, наприклад. Такий чай тваринам дають щодня. І з профілактичною метою, і для настрою. Вітамінна тарілка готова, а також ромашковий чай. І ми зараз віднесемо нашим тваринкам і будемо їх годувати.